Добрий день. Сьогодні ми продовжуємо повторювати. Спочатку твої числа, потім, сподіваюся, вже скінчені поля. Наступне поняття, яке ми повинні знати, функція поля. Хто може сказати, що це таке? Це функція, яка приймає на вход число какое-то натуральне, а на вихід дає кількість взаємопростих з ним. І натуральних менших за ньому, так? Значить, повторіть, будь ласка, що таке функція Ойлера? Це ви маєте знати, ну, як 2 на 2. Ну, функція, яка приймає на вход число і... Яке число? Натуральне число. І на виході дає кількість взаємопростих чисел. Менших за нього натуральних чисел і взаємно простих з ним. Добре. А повторіть, будь ласка. Це функція, яка на вході отримує якесь натуральне число, а на виході дає взаємно просте число менше за нього. Не так. Не числа, а кількість цих чисел, да, так? Менше за це число. Фі від 5, чому дорівнює? Функція Ойлера позначається фі, так? Фі від числа n. N – натуральне число. 3, 4. 4. Фі від 7? 6. Фі від 13? 12. Фі від 12? 12. Так не сказати. Надо считать. Рахуйте. 1, 5, 7. А, я ж думаю, 3 не насчитаю. 5. 3. А, я 1 насчитаю. 4. 4. 1. 1, 5, 7, 11. 5, 7, 11. Так? Фі від 1576. Ой, дайте зараз посчитаю. Значить, формула. Є формула, так? Хто пам'ятає цю формулу? N умножить на единицу мінус P1, умножить на единицу мінус 1 ділим на P2, ну, а P1... Це так, це один з видів цієї формули. Всі розуміють, чому так? Так? Можете ну, довести? Це можна легко доказати з допомогою формули виключення виключення. Навіщо? І, ну, то есть ми это с помощью формулы исключения исключений выводим, а после этого вспоминаем формулу бинома, это все сворачиваем. Дивіться. Якщо P плюс P число, то чому же рівні як P? P мінус 1. P мінус 1. Всі числа менше за P, за рівні як P. P мінус 1. P від P квадрат. Дивіться, ось числа від одиниці до p квадрат. От з цієї послідовності чисел викинемо ті, які не взаємно прості з p. Яке тут перше не взаємно просте з p? P. Наступне? 2p. І так далі, аж до p на p. Оці числа ми викидаємо. Скільки чисел ми викидаємо? Між ними відстань? P. Так? Значить, от в кінці кожного такого відрізочка лежить число, яке ми викидаємо. Скільки таких відрізків? Ой, і P, і P мінус 1. Дивіться, всього чисел P квадрат. А відрізки, ну якщо у нас довжина 1000, а між відрізками відстань 100, то скільки відрізків? 10, так? От, значить, відрізки у нас ось стільки. P квадрат поділено на P. Правда? Стільки чисел ми відкинули, тобто це P квадрат мінус P. Фі від 9. Будь ласка.
на формулу, 9 це що? А, 3. Це 3 в квадраті. 6. 6, так, від 25. 20. Добре. А фі від P в степені N. За аналогією. Отут буде P в степені N. Так? Значить, скільки ми? А PN мінус 1. Абсолютно точно. Так само кожне п'яте число ми викидаємо. Значить, це буде P в степені N мінус P в степені N мінус 1. Це ж частина випадку. От. Далі функція Ойлера має властивість мультиплікативності. Тобто, якщо M і N взаємно прості, то тоді фі від М на N вирівнює фі від M на фі від N. Ну, є така властивість, ми її доводити не будемо. Мультиплікативність функції Ойлера. Кожне натуральне число можна зобразити як добуток степенів простих його дільників. Так? Оці множники взаємно прості, правда? А для таких ми вже чисто вміємо рахувати функцію Ойлера. Таким чином, фі від М це є P1 степені K1 мінус T степені K1 мінус 1. І так далі. Ну, а якщо з кожної тушки винести PI в степені KI, буде та формула, що ви казали. Значить, добуток на ну, а цей добуток, це наш це N. Значить, саме M помножити на отакий добуток. Запам'ятали тебе? Ну, як на мене, то таким чином зручніше рахувати. Тут в чому краще ця формула, що тут не треба знати показники, тільки які є дільники. Але це не таке вже, така вже перевага. Отак, як на мене, зручніше. Не будемо зараз підраховувати. Я думаю, що всім все зрозуміло.